Привіт, учні! Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся, які властивості має вода. Відгадайте загадку. Сама пити не п'є, а нас примушує. Так, це вода. Сьогодні ви дізнаєтеся, якою буває вода і які властивості вона має. Якою стає вода під час сильного морозу? Так, вона замерзає. А весною – тане. Вода у рідкому стані – безбарвна, прозора, не має запаху, смаку і форми. Після дощу вулиці і дахи будинків мокрі, скрізь калюжі. Але з'явиться сонце і все висихає. Куди зникає вода? Так, вона випаровується, перетворюється на невидиму пару, яка розходиться у повітрі. Пригадайте, як улітку після дощу парує асфальт або ґрунт. Це також випаровується вода. Поміркуйте, де ще можна спостерігати перетворення води на пару? Правильно, коли кипить вода у чайнику. Що відбувається з водою в річках, озерах, морях? Вона також випаровується. Поставимо тарілку з водою і склянку з водою. Де швидше випарується вода? З тарілки вода швидше випаровується, ніж зі склянки. Чим більша поверхня води, тим швидше відбувається випаровування. В холодну пору вода теж випаровується, але не так швидко, як у теплу. Улітку вивішують мокру випрану білизну. Що відбувається з білизною? Вона через деякий час стає сухою. А куди ж зникла вода? Вода перетворилася на водяну пару, тобто випарувалась. Відгадайте загадки. Яку воду можна носити у решеті? Правильно, сніг. Сидить дід за подушками і стріляє галушками. Що це? Так, це град. Скатертина біла, весь світ накрила. Молодці, сніг. І вогні не горить, і воді не тоне. Правильно, це лід. Молодці учні. До зустрічі на наступному уроці. Па-па!